Британський Штірліц на межі провалу. У Великій Британії розплутали справу афганського нелегала, який працював на ГРУ. Агенту вдалося продертися у найвищі ешелони влади. Працював на двох прем'єрів, зустрічався з майбутнім королем та принцем Вільямом. Як йому це вдалося, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. І ще одна заплутана шпигунська історія із Лондона. Поки триває суд, підозрюваного чоловіка називають лише за псевдонімом «С2». Про нього відомо, що народився в Афганістані, до Британії потрапив у 2000-му нелегалом із проханням надати йому притулок. Нібито втікав від Талібану. Але насправді останні 6 років він жив у Росії, вивчив мову, одружився з росіянкою і навіть отримав громадянство країни-окупантки. Саме завдяки знанню мови Британії чоловік почав працювати перекладачем-фрілансером. Спершу його послугами користувалися у поліції та в судах, а пізніше запропонували роботу одразу в 2 розвідувальних службах – радіоелектронної розвідки GCHQ та зовнішньої розвідки Мі-6, а також в Міністерствах оборони та закордонних справ. По службі С2 працював із 2 прем'єр-міністрами – Гордоном Брауном та Девідом Кемероном. Під час роботи на британський уряд в Афганістані зустрічався із майбутнім королем Чарльзом та принцем Вільямом і мав доступ до високочутливих секретних документів. Британського паспорта чоловіка позбавили 4 роки тому, саме через звинувачення в шпигунстві він якраз працював на МЗС. Зараз тривають слухання апеляції С2 у спеціальній міграційній комісії. Підозрюваний наполягає, що не є агентом військового розвідувального управління РФ, а тому вимагає повернення британського громадянства. Саме під час цих слухань ймовірний шпигун зізнався, що збрехав у заяві про надання притулку. Не вказав, що 6 років прожив у Росії, нібито щоби не викликати зайвих підозр. А також підтвердив, що після видворення зі Сполученого Королівства він продовжив працювати в Афганістані і мав багато контактів з російськими чиновниками. С2 також зізнався, що передавав хабарі воєнним аташе РФ, яких британці вважають офіцерами ГРУ. Але не менш важливе питання, як чоловікові вдалося повернутися до Британії без паспорта 2 роки тому, коли до влади в Афганістані прийшли таліби, С2 загадково опинився на борту британського евакуаційного літака з Кабула, хоча до списку пасажирів його не вносили через загрозу національній безпеці. Зважаючи на ресурси, які витрачаються Росією, їхня шпигунська машина сильна як ніколи. Але популярність Росії, особливо на Заході, пішла донизу. І їм потрібно зараз реорганізуватися і підлаштуватися під це. Росія – країна у війні. А отже, чимало обмежень, які присутні в мирний час, політичні та законні, більше не діють. І ми будемо бачити ще більше прикладів шпигунства. І справді, за останні кілька років спалахнуло одразу кілька гучних шпигунських скандалів, пов'язаних з Москвою. У Британії триває суд над 5 болгарами, яких звинувачують у роботі на ГРУ, а у Польщі засудили 14 учасників російської шпигунської мережі. У Норвегії затримали академіка, який працював під прикриттям бразильського дослідника. Агента ГРУ схопили під час інфільтрації Міжнародного кримінального суду. А на днях російського шпигуна викрили і в німецькому парламенті. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».